Разом з родиною 6-річна Софія Урел 2 травня відпочивала на території одного із гаражних кооперативів «Енергодара». Дівчинка побачила зміїний хвіст і схопила його, зазначає мама Софії Оксана Булдакова. Ми з чоловіком були коло мангалу, дитина біжить, показує пальчик, тече кров. Підбігла, каже, мене вкусила гадюка. Сірою. Велика, маленька? Середня. Така? Да. І в ромбіки, да? Да. Ну, я одна ловила. Після цього Софійка перестала бачити, каже Оксана Булдакова. Дівчинку повезли до комунального некомерційного підприємства «Спеціалізована медико-санітарна частина Енергодарської міської ради». Це дорогу дитина тіряла свідомість, я її тримала отак ручку, я знаю, що не можна шевелити вкушеним місцем. Коли привезли в прийомний покій, ми дитинку положили на кушеточку, в неї вже почалася рвота, почалося... Стул почався. Лікар з реанімації мені сказав, що сиворотки немає ні в Енергодарі, ні в Запоріжжі. Десь в 2-й годині дня мені сказали, що швидку з Запоріжжя вже вислали. Швидка з Запоріжжя приїхала де-то плюс-мінус в 4-й годині дня. Дитинку в 5-й годині вже забрали, вже в неї був тиск. Все зробили для того, щоб її можна було перевозити. Дівчинку відвезли до Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні. Біля 10-ї години вечора мені сказали, що дитині вакцину вкололи, сиворотку. Кололи, дитина в стабільному стані. Тяжкий, але стабільний стан. 5 числа, це був вже будній день, нас перевели в хірургію. Ручка ще була отечна. Ну, 3 числа лікар Константин Петрович сказав, що треба робити операцію на пальчику, так як у нас пішла суха гангрена. Нам зробили цю операцію і перевели нас в хірургічне відділення. Вже вона стала себе краще трошки почувати, вже ми почали ходити, їсти, вже дитина приходила в стан. Аналізи були, звісно, погані. 18 травня у відділенні термічної травми та реконструктивної хірургії міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги міста Запоріжжя дівчинці зробили операцію на пальці. В операційній було видалено ці некротичні тканини, рана виявилася дуже глибокою, до сухожиль була рана. Все це вичищено, потім проведений забір аутотрансплантата з стегна і адаптований цей аутотрансплантат у рану пальця. Протягом тижня ми вже бачили, що цей аутотрансплантат приживається, шви лежать задовільно. Тому дитина була виписана додому, але у кінці тижня приїде для зняття швів. Наразі аналізи дівчинки задовільні і вона почуває себе добре, каже мати Софії Оксана Булдакова. Жінка зазначила, що її чоловік написав заяви до міністра охорони здоров'я України, прокурора Запорізької області, поліції міста Енергодара та міського голови Енергодара Дмитра Орлова з проханням провести службове розслідування щодо відсутності сироватки проти укусу змій в місцевій лікарні. Директор комунального некомерційного підприємства спеціалізованої медико-санітарної частини Енергодарської міської ради Андрій Бредихін прокоментував журналістам Суспільного ситуацію із сироваткою. Сиворотка розпространюється централізовано. Сироватка поширюється централізовано із обласного управління охорони здоров'я департаментом. І більше 2 років тому вона поступила нам на баланс. Протягом 2 років зберігалася, але за збігом обставин сироватка була придатна до 5 місяця. 30 квітня був її останній термін придатності. Відповідно, 2 травня за всіма юридичними нормами антитоксин проти укусу змій не можна було використовувати. Його не використовували. Ми нову вже замовили. Це державні програми. Ми завжди розміщуємо заявку про те, що необхідний той чи інший препарат чи вакцина сироватка. І з мого боку вже одне протокольне доручення було надано щодо створення комісії та надання, друге щодо надання пояснень стосовно ситуації. Пояснення надійшли. Перш за все нам необхідно отримати цю результати роботи цієї комісії, і потім відповідні дії будуть. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.